У Чернівцях сьогодні урочисто ввели в експлуатацію під'їзд житлового комплексу родини Затишок, що на Рівненській 10. Будинок на замовлення міської ради побудувала компанія «Чернівці Будінвест». Найновіші сучасні технології використовувала компанія-забудівельник під час спорудження житлового будинку, розповідає представник компанії Любов Дадукевич-Чепенко. Даний комплекс родини Затишок збудований за сучасними технологіями і розташований в мальовничому куточку мікрорайону міста Чернівці. Тут дуже гарно розвинута інфраструктура, і наші мешканці можуть бачити гарний краєвид. Квартири з дуже чудовим плануванням, сучасним оздобленням, з енергозбереженням. Сьогодні ми відкриваємо четвертий під'їзд даного комплексу. Три під'їзди вже здані в експлуатацію, а повністю комплекс ми плануємо здати цієї осені. Ми дбаємо про мешканців, які проживають в комплексі, які ми збудували. Сьогодні 38 людей, щасливі власники квартир в четвертому під'їзді житлового комплексу родинний Затишок. Саме сьогодні для них ми влаштовуємо це свято. Взагалі в комплексі залишилося дуже мало квартир. Цей комплекс користується популярністю і залишилось всього три вільних квартири, які сьогодні можна придбати. Завдяки міській раді отримали пільгове соціальне житло. Це пані Марія, жінка загиблого воїна, який своїм життям здобув це житло для своєї родини, для своїх дітей, для своєї жінки. І ми сподіваємося, що вони по-справжньому відчують тут родинний Затишок. Це його прізвище Пилигат. І також воїн-афганець, який 23 роки чекав на квартиру, і він отримав в цьому родинному Затишку. Кінеш Галина, дружина афганця, який 23 роки очікував на квартиру, задоволена отриманим житлом. І розповідає, що до кінця року вони вже зможуть повноцінно мешкати в своїй оселі. Чоловік – інвалід афганської війни, в нього ампутована нога. І ми 23 роки чекали на цю квартиру від міської ради нам. Ми отримали в травні місяці квартиру в першому під'їзді. Скільки кімнат, які умови? У нас одна кімната, тому що ми залишили ще за собою. В нас там було до підходу черги житло, але ми вирішили залишити за собою, так як в нас вже доросла дочка. Думаємо, що треба, щоб ми трошки окремо жили. Ну, умови там, треба ще багато робити в тій квартирі, але вікна поставлені, двері є, є газовий котел, є проводка газова, каналізація, всі комунікації проведені. Ви там живете? Ми ще не живемо, ми тільки будемо починати ремонт до зараз, тому що ми тільки в травні отримали і нам, як то кажуть, треба трошки деякі кошти. Ми не в'їхали, ми плануємо до кінця року, думаємо, що ми зробимо ремонт і будемо там жити. Розташування будинку привабило і молоду сім'ю Баланчуків, які з нетерпінням очікували ключі від свого гніздечка у родинному Затишку. Ми власники квартири 132, яку придбали, які дуже щасливі, що придбали. Нарешті стався цей день. Дуже чекали цього дня. Сподобалося проект будинку, розташування будинку, районі, якому розташовано. Ми обрали. Фірму нам порекомендували. Квартири у житловому комплексі по вулиці Рівненській, 10 є різноманітні – від економ-варіанту до просторих, зауважує керівник відділу продажу «Чернівці Будінвест» Вікторія Кавиршина. Весь комплекс плануємо здати в експлуатацію осінню в цьому році. Ну, что я еще могу сказать? Я очень рада, что люди проявили доверие, которое мы оправдали на 100%. У нас очень хороший комплекс, прекрасные подъезды с дизайнерским ремонтом. Площадь квартир разная, однокомнатные от 42 квадратов до 51. Двухкомнатные квартиры тоже разной планировки, 67 квадратных метра и больше. На сегодняшний день у нас есть также двухуровневые квартиры такой экономичной площади 90, 95 и 100 квадратных метров. Так что мы приглашаем всех нас в наш отдел продаж по адресу проспект 131. Під час урочистого відкриття всі власники квартир отримали від забудовника подарунки. Сертифікати на придбання міжкімнатних дверей та шаф-купе. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.